Мешканці багатоповерхівки на Сахарова 34 знов залишились без світла, нібито через борги. Проте цього разу їм перерізали кабель. За словами власника підстанції, до якої підключена будівля, жителі повинні сплатити близько 800 тисяч гривень. Втім, жителі зазначають, що це навіть не їх борг, а сусіднього житлового комплексу «Смарагд». Саме через нього підключений будинок. А тим часом у цій багатоповерхівці мешкають також киснезалежні люди, для яких відсутність електроенергії може коштувати життя. 13 лет назад, когда был построен этот дом и Сахарова 34, по Сахарова 34 не были выполнены технические условия по строительству подстанции, которая будет запитывать электроэнергией этот дом. И как временную меру жильцов 155 квартир перевели на прямые договора. Город должен был в течение одного года после сдачи того дома построить подстанцию и перезаключить на постоянной основе. Распорядителем всех денег в этой части строительства является управление капитального строительства. Точка. 30-річний одесит знімав з ліфтів у житлових будинках пристрої екстреного гальмування. Тому що вони зроблені з кольорового металу, який у пунктах прийому металобрухту коштує близько 1000 гривень. Як повідомляють правоохоронці, зловмисника вдалося спіймати на гарячому. На його рахунку вже 9 таких крадіжок. За скоєною йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Співробітниками відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 на гарячому викрито підозрюваного у викраденні ліфтового обладнання житлових будинків одеситів. 31-річного фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру згідно з частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. За скоєне зловмиснику загрожує від 3 до 6 років ув'язнення.